вас. В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Лілія Вакарюк. Кран пробив стрілою автобус. На вулиці Енергетичній у Чернівцях трапилася ДТП. Стріла підйомного крана протаранила маршрутний автобус «Вижниця – Чернівці». Фото та відео з місця аварії виклали користувачі групи «Стопхам Буковина» на своїй сторінці у Фейсбук. У патрульній поліції Чернівецької області повідомили, що автобус рухався у бік автовокзалу і о 8:30 мав би відправлятися у перший рейс на Ужгород. На смузі зустрічного руху кран заднім ходом намагався заїхати на прилеглу територію. Під час маневру водієм крану стріла пошкодила передню частину автобуса. Внаслідок зіткнення у водія автобуса травма руки. Від госпіталізації чоловік відмовився. Перед в'їздом на міжнародний пункт пропуску Порубне утворилися автомобільні черги. Водіям вантажівок доводиться стояти понад 3 доби. Сьогодні наші журналісти поспілкувалися з водіями, аби дізнатися, у яких умовах вони живуть під час кількаденної зупинки, а також дізналися причину автомобільних черг. Більше 3 кілометрів черги із вантажівок простягається на в'їзд до автомобільного пункту пропуску Порубне. Третій день пішов, третя доба. 3 доби тягнутися в черзі важкувато, звісно. Вчора заїхали о 10-й годині ранку. Ніяких умов, ні туалетів, ні води, нічого. Туалетів нема, Нехай місні жителі вибачають. Я не знаю, чому черга. Одні розказують, що програми не роблять, другі непонятно, що взагалі. На румунській так кажуть, що в стороні не робить програма. А реально я не знаю, чого так. Водій Анатолій у черзі більше доби. Не менше 40 хвилин на оформлення однієї машини. Вони не хочуть оформляти. 40 хвилин одна машина. Представте собі. Порахуйте, скільки машин відти. 40 хвилин. Це вже можна зрозуміти. Я навіть знаю, коли я пройду границю. Як ви думаєте, скільки вам доведеться ще чекати? Ну, щоб пройти, це аж завтра. Завтра в обід. Холодильник тут. Продукти, що з дому, що є, то маємо. В кабіні газ, тарілки. Поки черга, ви чекаєте, ви харчуєтеся? Так. Ну де харчувати? Тут лише у машині, тільки в машині. Іноді водії змушені чекати у чергах більше 2 і 3 діб. Для цього вони обладнали ось такі ліжка та холодильники з продуктами. Це зумовлено тим, що на суміжній стороні тимчасово не працює база даних. На даний момент ще немає інформації, як задовго база даних на суміжній стороні буде відсутня. Ми готові прийняти всіх транспортні засоби, які зараз знаходяться перед пунктом пропуску, протягом доби півтора. Але у зв'язку з тим, що не працює база даних на суміжній стороні, на жаль, ми не можемо здійснити оформлення. Зараз під'їжджає крайня у черзі вантажівка. Тож цьому водію доведеться чекати у черзі щонайменше 2 доби. Дана Дзюба, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». До Чернівців із зони АТО тиждень тому повернувся 8-й окремий гірсько-штурмовий батальйон. Сьогодні уперше за багато років їх розмістили у Садгорі на території покинутого військового містечка. Як зустріли українських захисників, розповість мій колега. Понад 300 українських військовослужбовців повернулися до Чернівців після 11 місяців служби на Сході. Їх зустріли рідні, волонтери, капелани та військове керівництво. Ситуація мінялась, бувало по-різному. Коли було перемир'я, коли було не дуже, було по-різному. Військовослужбовці розмістилися в цих наметах, що на території покинутого військового містечка. На перший час облаштувались добре, надіємось буде краще. Бійці виконували бойові завдання в районі міста Попасна, що на Луганщині. Тепер же в Садгорі деякий час відпочиватимуть. Ми повернулися в місто Чернівці, в подальшому будемо дислокуватися тут.
і виконувати свої завдання. Заплановано 2 місяці на відпочинок особового складу і 4 місяці на злагодження, на відновлення боєздатності. 8-й окремий гірсько-штурмовий батальйон вперше за довгий час повертається до військової частини у Садгорі. Тут же будуть відновлювати її інфраструктуру. Я вам хочу сказати, що очі бояться, а руки роблять. Дана військова частина буде відбудовувати згідно плану відновлення фондів Міністерства оборони силами Міністерства оборони. Перебував 8-й гірсько-штурмовий батальйон на сході з літа 2014 року. За останній рік 3 бійців цього батальйону загинули на передовій. Мирослав Солонар, Сергій Третяк, телеканал Буковина. Київська Русь, Козацька доба, Українська Народна Республіка та Незалежна Україна. У Чернівцях встановили пам'ятник вартовим кордону усіх поколінь. На постаменті викорбовані імена 2 буковинських прикордонників, що загинули на сході – Олександра Зайця та Віктора Мігована. Про те, як відкрили пам'ятну стелу – дивіться далі в сюжеті. Здравствуйте, прикордонники! Вишикувані прикордонники, рідні загиблих охоронців кордону та представники громадськості. На території Чернівецького прикордонного загону встановили пам'ятник вартовим кордону усіх поколінь. Основа стели – це наші 2 прикордонники, буковинські хлопці, які віддали своє життя за нас, за Україну. Ми їх знали, служили з ними. Їх батьки та рідні стоять зараз разом з нами. Хочу висловити слова вдячності та глибокої поваги сім'ї. Він, як і я, ми народились в Солят, Непутівського району, тихе, можна сказати, миле місце. Відрізняється характером. Більш спокійніший був, ніж я. Хоча характери були різні. Їх відправили, так би мовити, на практику. Туди. Спочатку не казали, куди їдуть. Коли вже приїхали, ми спілкувалися з ним по телефону, він не говорив, де він знаходиться. Коли саме маленькі, воно краще запам'ятовується, коли маленькі діти. А коли от вже дорослі, у них своє життя. Випускний пам'ятаю. Пам'ятаю, як ми в цьому, як він приходив з роботи з Чернівецького прикордонного загону, він служив на контрольно-пропускному пункті в Мамализі. Гуляли з ним у військовій службі, дівчата. Був такий, як і всі, як тепер сучасна молодь, як усі ви. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал Буковина. Визначати, на що саме піде частина місцевого фінансування, можуть і городяни завдяки бюджету ініціатив. Для цього необхідно мати ідею, зареєструвати проєкт, пройти експертну оцінку і перемогти у голосуванні. Цьогорічний прийом заявок стартував з 1 травня. Як діє така модель розподілу бюджетних коштів у Чернівцях, розповість моя колега. Вже 3 роки поспіль у Чернівцях діє бюджет ініціатив. Він дає змогу городянам за кошти місцевого бюджету втілити свої ідеї по покращенню міста у життя. Нині на стадії реалізації знаходиться близько 30 проєктів. Це вулиця будівельників, що у Чернівцях. Проєкт жителів цього мікрорайону минулоріч переміг у голосуванні. Сама ідея в мене зародилася років 2 назад. В тому році моя сусідка запропонувала подати проєкт на бюджет участі. Ми планували багатофункціональний спортивний майданчик для того, щоб діти могли займатися різними видами спорту. У нас в цій частині передбачаються тренажери, зона так званого воркауту. Шведська стінка така спеціальна для так само силових вправ. У нас передбачається в тій зоні 2 тенісних столи для грання в настільний теніс і, звичайно, універсальне футбольно-баскетбольне волейбольне поле. Це має бути гумове, травмобезпечне покриття наливне. Щоб реалізувати свою ідею, людині потрібно пройти декілька етапів. Спершу це в неї виникає ідея. Вона заповнює форму, яка є на сайті міської ради. Відповідно, в електронній системі вона така сама, синхронна. Додає все, що в неї є – фотографії, креслення, якісь додатки, якісь документи. І це все подає в ЦНАП або так само загружає в електронну систему громадський проєкт. І потім відправляє на профільну оцінку, до відповідного департаменту, управління або відділу. А пізніше на основі всіх цих професійних висновків експертна група засідає і вирішує, чи допускати до голосування, чи не допускати.
Минулого року переможний проект багатофункціонального спортивного майданчика будівельників миру набрав 1800 голосів. Голосували і самі мешканці, просили, щоб друзі голосували, родичі, знайомі, клеїли плакати такі агітаційні, флеєра роздавали. Сподіваємося, що найближчим часом розпочнеться будівництво. Цьогорічний прийом заявок на участь у бюджеті ініціатив розпочався з 1 травня. Деякі минулорічні переможці і цього разу планують подавати свої ідеї. Є ідеї, але наразі це поки що тільки ідеї. Є тут ще кусочок занедбаної ділянки, була пропозиція зробити там або місце для вигулу собак, або якусь відпочинкову, просто таку зелену зону. Плани є, але наразі мешканці тільки вирішують, що саме у нас пріоритет. Марина Волочева, Антон Романюк, Сергій Терцяк, телеканал «Буковина». Патріотичний вишкіл. Щорічно на Буковині організовують всеукраїнську військово-патріотичну гру «Сокіл Джура». Усе, аби відродити традиції українського козацтва. Учні змагаються в інтелектуальних іграх та показують свої спортивні уміння. Сьогодні у Чернівцях на Соборній площі відбувся один із етапів гри. Дмитро Заня побував на змагання та розповість більше. П'ятнадцять команд з усієї Чернівецької області вишукались на Соборній площі, аби позмагатися в грі «Сокіл Джура». Учасники мають свою форму, назву та девіз. Козацький дух гартує волю. Наше гасло. Як вогонь безсмертний у віках не згас, так козацька слава у серцях у нас. Ми з Долішнього Шепота Вижницького району. Ми вже перший раз проводимо цей конкурс. І тому команда у нас недовгий час. Навчає нас бути патріотами. Так як проходить війна на Сході, так само вивчає, як треба жити. Я не боюся показувати, що я козачка, що я вмію військові рухи показувати. І марширувати. Позаду мене відбувається один із етапів військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Учасники демонструють свої знання та вміння стройової підготовки. Свою стройову підготовку показують учні ліцею села Старий Вовчинець Глибоцького району. Команда називається «Сіроманці». Краще вовку вмерти, аніж жити псом. Ми готувалися до такого як конкурсу, як показовий виступ, де немає ніяких команд. Учні, як представники, типу також команди, показують завдяки стуку барабану, вони розуміють своє, що вони повинні робити. Історично склалося так, що ми повинні знати історію наших батьків, наших пращів, наших козаків. Це наша гординя, чим ми гордимося, це все, чим ми пишаємося. І діти повинні представляти і нести цю ношу. Впевнено, і щоб захищати свою батьківщину. Судді оцінюють стройову підготовку учасників за наступними критеріями. Оцінюється за такими параметрами. Це назва рою, гасло. Вибираємо творча назва даної команди. Вони всі гарні, але десь, напевно, якась мелодійніша, більш созвучніша. Інше – шикування в однострій. Тобто навички стройової підготовки козаків, повороти на місці, перешикування рою з одного шеренужного строю в двошеренужний стрій. Тобто практично така само навики стройової підготовки, як в армії, тільки більш призвичайні, адаптовані до козацької гри. Також учасники військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» мали можливість ознайомитися з спецтехнікою, яка використовується для патрулювання українських кордонів. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». І до новин спорту. Новий іменний турнір з'явився на спортивній мапі Чернівецької області. Це дитячо-юнацькі змагання на честь ветерана буковинської вільної боротьби Миколи Руснака. Хто серед переможців? Дивіться далі в сюжеті.
На відкритті дебютного турніру у борцівській залі обласної ДЮСШ дітям спортсменам розповідали про звитяга Миколи Руснака, котрий перемагав на п'ятій спартакіаді колишнього Радянського Союзу і лише через травму не зміг поїхати на Олімпійські ігри 1972 року у Мюнхені. На Олімпійські ігри поїхав Шекарадзе, який зайняв друге місце. Він поїхав на Олімпійські ігри і став другим. Так що Микола Руснак міг бути теж божий чемпіон, бо був став Олімпійські ігри. Відкриваємо перший скадовий сам дивної боротьби серед юнаків 2005 і молодші. Вільна боротьба – це є олімпійський вид спорту. І надалі його розвивати, вдосконалювати і захоплювати дітей з вулиці, і щоб займалися цим видом спорту. 115 дітей приїхало на змагання. Я дуже вдячний, що за нашу пропозицію відгукнулася журівська команда, коломийська, городенківська команда. Снятин приїхав, це перші їхні змагання виїзні. Такі імені турніри важливі для дітей, кажуть наставники. Це реальний і конкретний приклад. Ми привозимо дітей для того, щоб був розвиток як чернівців, так і Коломиї. Такі турніри для дітей – це дуже перспективно, бо вони перші, хто є перший раз приїжджають, це вони розвивають певні навики боротьби. Виховується молодь маленька, діточки. Приємно дивитись, тому що це все, як кажуть, от з цього починається. Окрім команд Франківщини, тут на килим вийшли вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл Чернівецької області. Зокрема, перших 4 місця виграє Чернівецька комплексна ДЮСШ. Я виступав на сильних змаганнях, їхав за кордон. Найліпші змагання мої – це чемпіонат України. Я зайняв там 2 місце. Я стараюся з усіх сил і хочу зайняти 1 місце на Україні. Турнір Миколи Руснака, як запевнили його організатори, стане традиційним. Ігор Савчин, Катерина Бремлюга, телеканал «Буковина». Наразі це вся інформація. Більше на нашому сайті буковина.тв. Я ж з вами прощаюся до завтра. Бережіть себе та своїх рідних. Зустрінемось в ефірі. На все добре.